Безліч наукових праць, сотні статей та виступів Марина Губаренко, відома у мистецьких колах, мистецтвознавець. В рамках фестивалю «Камерфест» завітала до Хмельницького, аби представити твори композиторів, покійних чоловіка Віталія та дочки Ірини. Приїхала сьогодні, власне кажучи, для того, щоб брати участь в концерті і провести цей концерт, і представити музику двох композиторів, Віталія Губаренка, який більш відомий, тому що він є лауреат Шевченківської премії, народний артист, багато про нього вже є літератури, а і Ірини Губаренко, його дочки і моєї дочки. Жінка побувала на концертах багатьох оперних театрів світу, не забуває і про вітчизняні таланти. Очолюване нею столичне вагнерівське товариство допомагає молодим митцям здобувати престижні премії для навчання за кордоном. Пише жінка і вірші, каже, вони допомагають їй здолати тугу та забути про сімейні втрати. На розсуд читачів привезла до обласного центру кілька збірок поезії. Це якраз було напередодні драматичних подій в моєму житті. Напередодні, в 2000 році, раптово помер композитор Віталій Губаренко. Через 4 роки померла наша дочка, і треба було всі ці події якось пережити. Як запевняє Марина Губаренко, мелодія має відповідати словам пісні. Часто такий зв'язок митці у сучасному музичному світі просто ігнорують. Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».